На сьогоднішній день у нас в черзі обліковано загальна кількість громадян 13864 особи, з них 2048 учасники ватох хмельничан. На сьогоднішній день здійснюється розподіл земельних ділянок в житловому масиві Мрія. Там загальна кількість ділянок. Більше майже 300-130 ділянок для учасників АТО. Щодо сімей загиблих, у нас є інформація щодо 25 сімей хмельничан. З них 23 сім'ям-представникам запропоновано оформляти земельні ділянки на території міста Хмельницького. По трьох сім'ях нас ще Верніше по 22 представникам ми запропонували, а по трьом сім'ям ми виносимо ще це питання на сесію, на комісію депутатську профільну, і вже потім ми їм запропонуємо.